Софія Флуд. Писав Шевченко у бур'янах. Мені 13-й минало, писав Шевченко в бур'янах. Хто знав, що з Моринців маленького села славетного сина нам доля вела? Ще маленьким пророчив майбутнє, рідний край заповів нам любити, застеріг всіх дівчат чорнобрових з москалями ні за що не кохатись. Тарас знав, що несуть вони лихо, він пророчив і голосно, і тихо. Око Бзаре, славетний, великий, говорив ти про гори і біду. Нам, дітям маленьким, здавалось сном жахливим і злим наяву. 19 мені вже минає, і я пишу вірші про війну, що безжально з землі стирає дні щасливі зелену траву. Сади цвітуть вишневі біля хати, в тривозі рідні очікують солдата і моляться, і вірять у підмогу, і безперечно вірять в перемогу.